Друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі вам наперед за ваші лайки і коментарі під цим відео. Дякую за миттєвий фідбек. Ну і, звичайно ж, за підписку на наш YouTube-канал. Хто раптом забув це зробити, наполягаємо, щоб ви це якомога швидше здійснили, тому що лише тут перевірена, по-перше, інформація, по-друге, ексклюзивна, а по-третє, де ще стільки контенту з нашими героями, героями України, які боронять нашу землю. Один з них, мій гість, це Юрій Сиротюк, шановні друзі, солдат-гранатометник 5-го окремого штурмового полку ЗСУ. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, товариство, героям слава! Перед тим, як ми почнемо нашу розмову, хотів би звернутися до наших глядачів з проханням зайти на головну сторінку нашого YouTube-каналу. Там є опція спонсорства, ви нам могли б допомогти, але в пріоритеті зважайте на це, звичайно, Збройні Сили України. Пане Юрію, як настрій? Як справи? Настрій прекрасний, справи добрі після нашої останньої з вами розмовами підтверджено, накосили стільки москалів, що стільки підтверджених не мали. Певно, що з початку війни ми працювали на Солодарському напрямку. Хочу сказати, що кожен сантиметр їхнього просування коштував їм дуже дорого, дуже дорого. Ось, тобто, стільки, скільки вони там війська поклали, жодна нормальна армія в світі, крім Піра, який колись так воював в часи давньої Греції, ніхто так не воює. Навіть маємо таку хорошу новину, що підрозділ, з яким ми працювали, свідчить, що ми свого гранатомета вразили в російський танк. Для нас це дивно, бо в тактико-технічних характеристиках гранатомету такої можливості немає. Він пробиває легку броню до 5 сантиметрів, але, можливо, попали в моторний відсік, він загорівся і здетонував боєкомплект. Так що, якби ми свою роботу робимо і, я думаю, виконуємо її належним чином. Класно палало. Так, ми зараз розуміємо, що на цій війні дуже важливо мати коптери, тому ми своє наведення робимо, коли працюємо, кожен розрахунок має приданий до нього коптер, відділ аеророзвідки, і відповідно ми бачили, як палало, як детонувало, це якби, це завжди приємно бачити, що твоя робота приносить результат, і бачити візуально. Якщо раніше нам доводилося працювати з закритих позицій, ми стріляємо десь до 2 кілометрів через посадки, ми не завжди бачили результати своєї роботи, хоча чули перехоплення розвідки, чули, що ворогів є 200, 300, загиблі, але наочно рідко бачив. А тепер, де ми працювали, ми просто бачили їх перед своїми очами, як вони великими масами наступали, як потім втікали, навіть не забираючи своїх загиблих. Тому я скажу, ці уявні успіхи росіян на північному фланзі Бахмутського фронту, вони коштують їм дуже дорого, і все більше і більше ця перемога схожа на Пірову. Тобто фронт вони не проламали, десь трошки відсунули, десь трошки ми відійшли на кращі позиції, на висоти пануючі, але фронт залишився стабільним, українська армія залишилася ціла, ну а в противника, я думаю, серйозні людські проблеми. Пане Юрію, як після Соледару на Бахмутському напрямку справи зараз? Ну, з позитивів це є те, що фронт тримається. Тобто фронт, навіть якщо Росія вогневим валом і десь продавлює окремі ділянки фронту, то це не значить, що фронт розвалився. Тобто він просто є завжди заздалегідь підготовлені позиції, переважно на висотах кращі позиції. Це з позитивів. А з негативів є те, що противник все-таки просунувся частково, зміг ближче до Бахмута підтягнути артилерію, мінометку, як з північної частини Солодару, так і з південної частини. Противник активно намагається дійти до траси Костянтинівка-Бахмут і до траси Слов'янськ-Бахмут. Це одні з ключових трас постачання українського групування в Бахмуті. Десь в певних місцях противнику вдалося дійти так, що частково встановлено вогневий контроль над певними місцями. З іншого боку, ми так само тримаємо під вогневим контролем значну частину окупованих противником міст. В Солодар ще є траса, яка, кажу, Солодар, в Бахмут є ще траса, яка абсолютно безпечна. Ну, але те, що противник ближче підходить, він ближче підтягує артилерію, і все більше і більше страждає місто саме і цивільні люди. Тому що в Бахмуті, попри постійні бої, десь піврічні, достатньо багато місцевих мешканців проживали і проживає. І зараз вони є об'єктами і Бахмут, і міста, і села, і навколо. Вони стають об'єктами такого посиленого терору з боку російської армії, яка, на жаль, не дотримується воєнних конвенцій і атакує не тільки воєнні об'єкти українських військових, а
переважно потрапляє і гине, і враження отримує цивільне населення. Скажіть, будь ласка, якщо відверто подивитися на те, що у нас відбувається зі зброєю, з особовим складом, з тим, значить, з морально-психологічним духом, я не буду запитувати, з ротацією і так далі. Потрібна якась допомога, підтримка, можливо, ви б хотіли звернутися. Але в рамках дозволеного, звичайно, ми розуміємо, що ворог також дивиться. Солдатам завжди не вистачає зброї. Солдати, як діти, дітям ніколи не буває багато іграшок, солдатам ніколи не буває зброї і боєкомплекту для зброї. Очевидно, інколи відчуваємо брак боєкомплекту, оскільки користуємося зброєю, наданою нашими союзниками, натівських стандартів, абсолютно залежні від поставок їхніх боєприпасів. Інколи відчуваємо боєприпасний голод і розуміємо, що могли б працювати і робити набагато більше, але зараз, на жаль, змушені боєприпаси використовувати ощадливіше. Тому, звичайно, завдання номер один – це боєприпаси. Що стосується, зрозуміло, що інколи ми хочемо, щоб більше працювала наша артилерія, українська артилерія на нашій ділянці фронту, ворожа артилерія переважає в кількості, українська артилерія натомість переважає в якості, але хотілося б більше артилерії, більше бронетехніки. Сподіваємося, що рано чи пізно вона сюди прийде, і ми будемо продовжувати війну не на наших бандермобілях, на пікапах 20-річної давнини, а на більш броньованих машинах, що дозволить нам іти безболіше вперед. Тому що їздити по полях на пікапах, коли все прострілюється, коли постійно літають міни, і ці машини всі прошиті осколками, у нас тільки за минулий тиждень більше 5 машин потребують, умовно кажучи, дуже серйозного ремонту. Ну, але машини залізо – це залізо. Війну ведуть люди. Зараз, якби ми, коли ви кажете, мені здається, що ми зараз перебуваємо в кульмінаційній фазі війни, це верхня точка війни, і все одно війни виграють не залізом, не технікою, не танками, не літаками. Війну виграє дух солдата. Я так для себе порівнюю перед українською війною, найбільшою війною, яка тривала у світі, була війна в Ємені. Там було дуже цікаво, коли племена хуситів, щоправда, з підтримки Ірану, дуже добре протистояли великій коаліції на чолі з Саудівської Аравії, Об'єднаними Арабськими Еміратами, які мають величезні військові бюджети, зайшла величезна кількість танків, бронетехніки. І ці звичайні степові арабські племена їх просто там розносили, і інтервенти мусили виступати в переважній більшості захоплених частин. Тому зараз все залежить від морального духу. Зараз, якби, це боротьба характерів. Ми бачимо, що той російський фаталістський характер, що, ну, ми бачимо, наскільки ні російське керівництво не шкодує життя своїх солдат, наскільки і вони свого життя не шкодують. Тобто їхнє життя коштує копійку, навіть може менше, вони якось так пруть без огляду наперед, дуже якось пофігістично ставляться до життя. Відповідно, ми цьому маємо протистояти, цьому напору теж маємо знайти тактику. Тут важливо вистояти, тут важливо зупинити ту стіну. В протистоянні з Росією ми ніколи не мали кількісної переваги. Досить часто вони приходили 100-тисячними, більшими арміями, але приклад і Виговського, і козацькі приклади, і визвольний похід Болбочана показував, якщо українська армія дисциплінована, якщо населення підтримує свою армію, якщо суспільство є єдине, якщо немає якихось політичних чвар всередині суспільства, якщо немає відвертих зрадників при владі, тоді Росія нас військово перемогти не може. Хоча зараз, повірте, дуже важка ситуація на фронті. Наближається до року, вже 11 місяців, як триває велика війна, вже ми перейшли той рубіж. Очевидно, психологічний стан, всі якби нерви натягнуті, як струни. Очевидно, армія потребує і моральної підтримки, армія потребує, щоб, я бачу, як добре інколи держава працює з суспільною свідомістю через телеефіри, але так само важливо, щоб держава працювала військове керівництво з солдатами. Бракує зараз капеланів, бракує психологів, бракує офіцерів в окопах напередку разом зі своїми солдатами. Ухвалення цього закону про посилення відповідальності, може воно і чимось продиктоване, але повірте, ми не росіяни, ми з-під кнута ніколи не воювали. Тут треба працювати, мотивувати людей, а найкращою мотивацією є особистий приклад. Я ж бачу, наприклад, коли на передовій позиції там кажуть, а чого з нами немає там жодного депутата? І коли мої побратими посміхаються, дивлячись на мене, і людина бачить, що різні люди є на позиціях, там у нас є міський голова,
колишній міський голова Раворуської, там Микола Зінько. З нами там воює колишній голова районної адміністрації в Жовки. І відповідно, коли люди бачать, що не тільки прості, як умовно кажучи, як вони себе називають, простих людей мобілізували, пішли на війну, а ще є люди, які самомобілізувалися, пішли і разом з ними в окопах, це, звичайно, мотивує. Тому зараз якби дуже потребує така морально-психологічна підтримка війська усіма напрямками, ну і зброя. Тищенко не заїжджав до вас? Не бачив Тищенка. Взагалі, поки ми були в небезпечній віддалі від фронту, поки ми готувалися, до нас заїжджали рок-зірки, зв'язди, депутати. Сюди, на жаль, ну ми теж так само розуміємо, що напередку цивільним місцям, цивільним немає місця, тому що цивільні себе ведуть, як цивільні будь-де. Ми розуміємо, що це війна, що треба постійно ходити в касці, бронежилеті, що треба ховатися, коли чуєш свисти. Цивільні люди інколи цього не розуміють. Тому ми не закликаємо, щоб там цивільні сиділи в окопах. Це не принесе ніякої користі, але якась посилена увага до солдатів зараз потрібна. Ось. А як хлопці, дівчата ЗСУ, ну, там, ну от на вашому, наприклад, напрямку, так, під кулями, гранатометами і так далі, тому подібне, ризикуючи своїм життям, захищаючи нашу країну, сприймають новини про те, що хтось відпочиває, наприклад, в Дубаї, хтось там полетів до Таїланду з кимось зустрічатись, хтось там в Іспанії, наприклад. Дивіться, з одного боку, ми відсікли все, що було в нас за спиною в цивільному житті. Мені, чесно кажучи, не цікаві ці політичні суперечки. Я маю вищу історичну освіту, я добре знаю, до чого внутрішні суперечки доводили Україну. Ще гетьман Мазепа писав, самі себе звоювали. Тобто, очевидно, повірте, в значній частині це просто не цікаво. У нас війна, ми воюємо, я відсікаю себе від політичних мотивів, новин. З іншого боку, очевидно, що це не впливає позитивно на солдата, коли ми бачимо, умовно кажучи, картоплю по 22 гривні. Ми і раніше це бачили, ми просто якби, ну, ми не хочемо, розумієте, ворог кожною внутрішньою цією колотнечою скористається ворог. Абсолютно. Для ворог, для того, щоб перемогти Україну, ключова війна, яка ведеться, це війна за мізки українців. Це світоглядно-інформаційна війна. Насправді Путін воює не так проти української армії, як воює проти українців і проти їхніх мізків. І якщо на початковій фазі, і майже рік війни, українці були абсолютно консолідовані, і більшість і політиків, і не політиків відмовилися займатися політичними цими міжособицями, а усіляко допомагали фронту і конкурували допомогою фронту, то мене тривожить, що зараз знову політики, ті, які не пішли на війну, а піаряться на війні, вони намагаються зараз знову почати в суспільстві породжувати такі протиборчі настрої. Повірте, це не допоможе. Це, звичайно, неприємно, те, що відбувається, але поки ми будемо пам'ятати, що ключовий ворог знаходиться в Кремлі, а не на Банковій, що країною-агресором і країною-ворогом є Росія і її керівництво, а не Україна, до того часу все буде добре. Якщо ми почнемо збаламучувати один одного, протистояти один одному, вносити якісь політичні перипетії в армію, згадайте, до чого це привело 100 років тому. Коли спочатку 3 мільйони українців зголосилися воювати за УНР, а потім, коли росіяни наступали на Київ, то більшість частин оголосили нейтралітет, бо їм не подобалося тодішнє київське політичне керівництво. Ось тому якби зараз не час для цих внутрішніх суперечок, але я про це раніше казав і зараз кажу, що ця війна не закінчиться перемогою над Росією. Нас чекатиме після перемоги, не до перемоги, а після перемоги дуже жорстка, дуже брудна внутрішня війна. Ну, ніхто вже не буде терпіти країни, якою правлять олігархи, в якій є політична корупція, в якій крадуть на армії, який наживається на війні. Повірте, це все рано чи пізно приведе до серйозного соціального сплеску з серйозними наслідками. Країна пережила два майдани, і другий майдан вже не був танцювальним. Тому я би не ризикував би суспільними настроями, і я б хотів би, щоб Верховний Головнокомандувач... Знаєте, дивіться, російських агентів, наша розвідка знищує за лінією на окупованих країнах. Щодня вибухають автомобілі, всякі там бавицькі, сальди, бояться дома ночувати, мріють, щоб проснутися зранку, і це дуже правильно. Але мене турбує, що ті якби елементи, які розвалюють країну в Києві, от вони спокійно ночують, що до них немає ніяких питань, що немає питань там до фракції ОПЗЖ і так далі, і так далі.
Звичайно, розумієте, солдат, який сидить в окопі рік, в якого не було ротації, який бачить чи Колю Тищенка, чи там якогось іншого політика на якихось пляжах за кордоном, це бойового духу не підносить. Тому очевидно, що це якби неприємно, але все-таки ключова річ, ми повинні це поки що залишати в знаменнику. Ми повинні жити поки що інше. В нас є Путін. Якщо людина не може одночасно боротися вперед і назад, розумієте? Або ми будемо... Країна потребує внутрішніх перетворень, країна потребує змін. Ми бачимо, що два Майдани не навчили частину політичної еліти вести себе правильно, але це все можна робити після перемоги. Країна стоїть перед екзистенційним викликом. І повірте, от всі будь-яку щонайменше скандал в суспільстві, розрив народу з владою буде використовувати Росія. Буде кидати величезні гроші, подавати правильну інформацію. І тут дуже важливо не влізти в цю річ. Кажу, я бачу, що ми тут менше переймаємося поточними політичними скандалами, ніж, я навіть помічаю, в соціальних мережах. Якщо раніше всі соціальні мережі були спрямовані на перемогу проти Росії, на допомогу Україні, то зараз знову почалися знову такі міжособиці. Це дуже недобре. Це поганий сигнал. І в нашій історії, в часи Мазепи, це те, що нас перемагало, не ворог нас перемагав, а те, що ми знаходили різних людей, які вірили, що можна боротися за справедливість, а потім Росія протягне руку допомоги, як завжди. І на цьому ми можемо закінчити з історією державності. Тому зараз ключове завдання – війна. Ми знаходимося в кульмінаційній переносній точці війни. Це війна всієї української нації. Треба максимально змобілізуватися. Я вірю, що, в принципі, ключові завдання ми можемо виконати до середини року. Тобто вона не закінчиться до кінця року. А до середини року ми можемо знищити будь-який наступальний потенціал російської армії і методично звільняти Україну. І люди, які хочуть змін в країні, вони мають зрозуміти одне. Чим більше вони докладуться до перемоги, чим швидше буде перемога, тим швидше всередині країни будуть позитивні зміни. Пане Юрію, окрім того, що я абсолютно підтримую те, що ви кажете, і розділяю кожне слово, я маю ще сказати про те, що фактично от від журналіста також, ви знаєте, не до кінця знають, як себе поводити. Тому що в історії України є дуже багато прикладів, серед яких ті, про які ви згадали, коли міжособиці руйнували фактично майбутнє. Коли ворог користувався тим, що відбувається у нас. Але й мовчати про те, що якийсь депутат, замість того, щоб бути на фронті або допомагати фронту, бодай допомагати, купує... там, я не знаю, помешкання в Києві на Печерську, це для тих, хто не знає, можливо, так вийшло, що це найдорожчий, з точки зору придбання там квартир, особняків і так далі, район. І будь-яка відповідальність його просто знімає з заступника фракції. Мене це не влаштовує як громадянина. Коли я бачу Тищенка, в мене до нього немає жодних якихось претензій, але як депутат, який поїхав в Таїланд щось там робити, я також цього не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти, коли люди продають останні і їдуть на фронт, допомагаючи нашим хлопцям, дівчатам, а тут відбувається те, що відбувається, картопля, про яку ви також згадували. Тому дійсно, як це подавати в інформаційній площині, для мене, наприклад, журналіста, це величезна проблема. Я дійсно не знаю, тому що розумію, що ворог це може скористуватися. Крім політичних міжособиць, завжди ворог використовував політичну корупцію. Завжди. Тобто корупція, корупціонер – це російський агент. Будь-який корупціонер, будь-хто, хто краде під час війни в народу, хто знижує довіру до влади, має автоматично сприйматися як російський агент. Тому що те, що зробив там Тищенко, чи те, що зробив той заступник голови фракції «Слуги народу», який на війні, на крові, купив собі величезний особняк в центрі Києва, він не продемонстрував спокою, він не продемонстрував те, що він вірить в незалежну Україну і вкладає в її нерухомість. Він продемонстрував крадіжку на крові, і він підірвав довіру до держави. І тут мають бути дуже жорсткі кроки Верховного Головнокомандувача. Кроки мають бути жорсткі і жорстокі. І те, що я почув, що там цього Тищенка вигнали з фракції, це правильно. І я би вимагав, щоб в нього позбавили мандату. Я хочу нагадати, що колись «Свобода» робила з негідниками. Ми не пускали їх в парламент. Були батько і син з Кіровоградської області, які прийшли від батьківщини в парламент, а потім стали тушками, і ми їх просто не пускали до зали. Так, це було не наше лайно, але ми прибрали з парламентської зали чуже лайно і пояснили всім в тій залі, що хтось стушкується,
то він буде мати справу з нашими кулаками. Тому зараз, і ми це робили, не будучи владою, не маючи повноважень, і війна була трошки, ну, ще навіть тоді війни не було. Тому зараз влада має вживати найжорстокіші рішення. Тому що ця довіра народна, вона може танути як сніг навесні. Але ми йшли воювати сюди не за владу. Ми йшли воювати за покликом сумління. І була би влада, була би, втік би Зеленський. Не втік би Зеленський, всі би втекли з Києва. Я знаю багато кого, хто втік з Києва. Але моїми побратимами є ті, хто їхали в Київ на зустріч величезним натовпам, повертаючись до Києва, коли ми не знали, що буде. І, тобто, ми знаємо, хто ворог, ми знаємо, з ким треба боротися. І ми знаємо те, що після перемоги ми обов'язково запитаємо про ці всі речі, які були. Але після перемоги. Да, абсолютно точно, ще раз підписуюсь. Ви сказали про те, що до кінця року, як думаєте ви, ця війна не закінчиться, але всередині цього року ми можемо значно зменшити наступальний потенціал Росії. Я правильно зрозумів? Правильно, дивіться, кожен має себе не дітішки ілюзіями. Поки існує Російська імперія, ця війна триватиме. Якщо ми навіть вийдемо на державні кордони до кінця цього року, то це буде просто перемир'я, затишок, припинення бойових дій. І це буде просто перша російсько-українська війна в третьому тисячолітті, після якої неодмінно буде друга, дуже жорстка за своїми формами. Чи є політична воля в українського керівництва і в наших союзників? Ну, бо повірте, один раз можу багато говорити язиком, один раз нам не дадуть набої до МК-19, я хіба з ним кидатися зможу тою залізякою, розумієте? Тому так само це залежатиме від волі наших союзників. Але зараз росіяни, я про це і раніше писав, і українські студії стратегічних досліджень зробили проект «Індекс війни», ми щороку робимо, всі воєнні конфлікти аналізуємо. Ми передбачали і раніше, що Росія здатна ще на одну велику наступальну кампанію, зимову, враховуючи те, що вони провели мобілізацію, максимум меншу літню кампанію. Ми бачимо, що зараз вони здатні наступати на локальних ділянках, тобто вони не здатні робити швидких проривів, не здатні йти по всій лінії фронту. Зараз вони дуже сильно скосили свій знов людський потенціал. Так, ну, якою ціною вдалося їм просування на Бахмутському напрямку, мале просування? Те, що їхня армія, яка там воює, декілька місяців вже не зможе нікуди наступати. Тобто їх треба буде відводити, відновлювати, поновлювати, гнати нових вагнерівців, але питання техніки, розумієте? Якщо нам техніку надають наші союзники, якщо Ленд-ліз йде в Україну, а не в Росію, то їм, я за новинами читав, прийдуть танки Т-34. Ну, це навіть не смішно, і вони так само це все розуміють. Тобто зараз, я думаю, Україна має успішно перемолоти так званий російський наступ. Я думаю, що вони десь лякають, а десь від безвиході будуть наступати. І потім в Росії буде ще маленький шанс, там, можливо, на літо. І все. І в Росії не буде жодних шансів, крім, треба не забувати, що це країна ядерний терорист, яка першою ціллю на війні визначила наші ядерні об'єкти. Два з них захопила, до третього не дійшла декілька кілометрів, до Південно-Української АЕС. Росія отримує найбільшу атомну електростанцію в Європі Запорізьку. Росія постійно махає ядерною цією палицею. І ми ж розуміємо, що поразка цій війні для Путіна – це його смерть, фізична смерть, не тільки політична, а його фізична смерть. Це смерть його політичної кліки навколо його, і це смерть російської державності в нинішньому форматі. Він це розуміє, тому ви розумієте, звір, який прибитий до стіни, припертий до стіни, стає особливо небезпечний. Це якби тримають всі розуміти, що чим більше будемо наближатися ближче до державного кордону, чим більше Росія буде наближатися до краху, тим більше вони будуть огризатися, кидатися, шаленіти і кидати будь-які кошти для політичної підкупи. Ви згадайте, як десь півроку назад вони вимагали перемир'я. Вони будь-що хотіли перемир'я, бо розуміло, що треба відновити їхню армію, яка була сильно потрьопана під Києвом. Зараз вони теж, вони розуміють, що зараз з ними ніхто говорити не буде, що ніякого перемир'я зараз не буде, тому вони зараз пробують якимось чином досягти тактичних успіхів. Тобто вони тут атакують, вони атакують на Авдіївському напрямку, ми бачимо, що вони атакують дуже незручні для них позиції в Вугледарі, не шкодують людей, вони пробують вести розвідку бою на півдні. Тобто Росія намагається демонструвати, що вона готова
до активних наступальних дій. І я думаю, дуже активно працює з політичними елітами на Заході, щоб зупинитися на існуючих межах. Я думаю, що зараз мета Росії, насправді, що б вони не казали, зафіксувати існуючі межі. І, можливо, десь там ще 5 сіл на Донеччині віджати і показати це як найбільшу перемогу. Вони чи, там... чи застосує Путін ядерну зброю, якщо Збройні Сили України вийдуть на кордони 91-го року? Я думаю, що не застосує. Дивіться, віра політичної еліти в Путіна сильно похитнулася. Якщо раніше він не злазив з обкладинок журналу «Тайм», якщо з третєрозрядної відсталої країни, з регіонального розбійника, через війну в Сирії, до речі, він повернув Росію, майже повірили росіяни, що це майже там третя країна в світі, то зараз всі бачать, що якби Акела промахнувся. І я думаю, що ті політичні аналітики і військові аналітики, які кажуть, що навіть якщо Путін, одні кажуть, що він хворий на рак, він, очевидно, вже збожеволів, тому що мати в руках все і в один раз втратити все, напавши на Україну, якщо Путін навіть захоче це зробити, я думаю, та частина військово-політичної еліти, яка звикла щоліто відпочивати на Лазурному березі, на Мальдівах, кататися по світу, їздити на яхтах, вони не готові все втратити, розумієте? Це не сталіністи, це не совєти, не комуністи, які страшенно вірили в свою ідею. Тому я думаю, що якщо Путін наважив би це зробити, то його приберуть свої ж політичні еліти. Тому що використання ядерної зброї для Росії нічого не змінить для України. Ми що, перестанемо воювати? Це ніяким чином не вплине на нас. Повірте, кожного разу, коли Путін атакує мирні міста, це для нас найкращий енерджайзер. Це найкращий енергетик, коли ми розуміємо, що ця падлюка воює з нашими рідними, з нашими містами, з нашими дітьми, батьками. І це не впливає. І ви так само ж розумієте на собі, що на вас це теж не впливає. Ніхто не кричить українській армії, здавайся, бо в Києві там 2 години немає світла. Тому я думаю, що йому не дадуть цього зробити. Це все лякавки. Але знову ж таки, ну, Путіну потрібні хоч якісь успіхи. Він зараз повернув генерала Герасимова до керівництва армії, і вони жуківськими методами Жукова, що жінки нічого не рожають, натовп. Ну, повірте, я важко уявити війну в третьому тисячолітті, коли проти тебе біжить натовп людей, який, ну, я не знаю, який або під якимись засобами, бо він не може добігти тих 1,5 кілометра. Ми бачимо його, його розривають важкі кулемети, гранатомети, і вони все одно біжать, хоча ми по радіоперехватах розуміємо, що біжать не за царя і за Росію, а біжать тому, що в спину їх матюками женуть свої ж і не дозволяють відступати. Це їхній єдиний мотив. Тому я слабо вірю в застосування ядерної зброї, але в ядерні провокації можливо. Провокацію на Запорізькій атомній електростанції, якихось пакостей для України, знищення дамби на Дніпрі. Я думаю, це все лежить в тому кейсі Путіна, який він неодмінно буде застосовувати, якщо буде потрапляти в поразки. Тому, знову ж таки, ми оцю витримали оперативну паузу, ми втримали фронт. Зараз дуже важливо контрнаступальні і наступальні дії української армії. Для цього важлива броньована і важка техніка, бо на пікапах далеко не понаступаєш, хоч на Харківщині теж хлопці на пікапах переважно і на легких броньовиках їздили, але там була частина місцевості, де лісів було трошки. Тут ми маємо степову відкриту місцевість, тут важка броня буде багато що значити, але найбільше, ще раз повторюю, найбільше буде значити характер солдата. То зараз це війна характерів, це навіть не війна заліза. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Бережіть себе, будь ласка. Вітання передавайте обов'язково хлопцям і спасибі за те, що ви робите. Дякую.